Законом на 25 перше 2018 року підлягає до 17 593 гривень віком до 1 року та 56 дітей старших 1 року. Ревакцинації підлягають 762 гривень 6-річного віку та 309 дітей старших 6 років. На 2018 рік місто потребує 2150 вакцин проти кору. Висловлене наголошення, що поставки вакцини проти кору відбуть поліпшення епідемічної ситуації в країні кору. За цю пропозицію, за цим дозвольнення, прошу проголосувати. У Києві є вакцина, гепатита ні. Тобто там треба написати гепатит. Препарат радний там. Да, і там надо, конечно. Зараз всі не розставили рішення прийняти.